Історія України в історіях. Лекція 5. Литовсько-руська держава. У 1340 році польський король Казимир вперше захопив Львів. Проте остаточно освоїти Галичину та Поділля Польща змогла лише у 1430 році. Тоді цей регіон включили до складу королівства на правах Руського та Подільського воєводств. Воєводства були основними адміністративними одиницями польського королівства. Щодо галицьких земель поляки використовували політику повного включення. Місцевим боярам надали ті ж права, що й польській знаті, і перейменували їх у шляхтичів. Пам'ятаєте, раніше ми говорили про верстви. Тепер основні групи, на які поділяється суспільство, це стани. Це великі групи людей, які ми умовно об'єднуємо за їх правовим статусом та економічним становищем. Шляхта була провідним станом суспільства. Шляхтичі настільки впливали на політику Польщі, що історики називають такий режим шляхетською демократією. Отож, місцева знать отримала важливе право лобіювати свої інтереси в сеймах і сеймиках – польському парламенті. А крім цього, одержала земельні наділи безумовне володіння. Тепер вона належала їм, а не князю. А чим же можна пояснити таку щедрість польського короля? Галичина та Поділля межували зі степом, де все ще мали значну силу монголи. Король розраховував, що земля, надана шляхтичам у приватну власність, буде стимулювати їх думати, як же її захистити, а заодно і кордони держави. Разом зі шляхетськими порядками Польща принесла німецький винахід – місцеве самоврядування, яке ми називаємо Магдебурзьким правом. Міста розвивалися шаленими темпами і вимагали в короля можливості займатися своїми справами самостійно, через магістрат. Містяни обирали представників у два колегіальних органи магістрату – лаву і раду. Лаву очолював війт, можна сказати мер, якого обирали на рік, а раду – бургомістр. Рада мала контролювати діяльність лави і війта. Магістрат завідував усією інфраструктурою міста, зокрема каналізацією, ну як не згадати про потопи 2018 року, а також судом, торгівлею, підтримкою правопорядку та іншими важливими для середньовіччя справами, наприклад, стратами. Крім цього, Магдебурзьке право визначало, як спадкувати майно, які права та обов'язки мають члени цехів та об'єднань купців. Загалом права усіх містян, окрім жінок, жебраків, байстрюків та нехристиян. Втім, у євреїв було власне самоврядування. Підсумуємо. Разом з польськими військами на Галичину та Поділля також прибули шляхетські порядки та Магдебурзьке право. За це місцеве боярство мусило змиритися з втратою свого статусу та неможливості троїти кожного нового короля. А містяни мали поступитися місцем польським та німецьким мігрантам. Православна церква і руська культура мали протистояти престижнішій католицькій вірі в нерівній боротьбі, а також європейським освітнім і культурним здобуткам. Наприклад, Юрій Дрогобич першим серед вихідців з українських земель став ректором університету, та ще й в Болонії. На відміну від Польщі, Литва застосувала зовсім іншу стратегію освоєння нових земель. Велике князівство Литовське зародилося в лісах Балтики серед литовських племен. У 14 столітті вони залишалися останнім оплотом язичництва у всій Європі. Литовські князі завжди перебували в тіні свого могутнього сусіда – Русі. Тому ними не особливо цікавилися монголи. Їм, напевно, було просто лінь підкорювати литовських князів. Але це не точно. У будь-якому випадку литовські князі швидко зметикували, що руська князівська династія Рюриковичів уже давно переживає не найкращі часи, а тому вирішили запропонувати свої послуги під брендом нових об'єднувачів Русі. Приєднання білоруських та українських земель розпочав Гедемін, засновник одноіменної князівської династії. Є інформація, що на початку 14 століття він зумів провести два походи на Волинь і Київщину і посадити там своїх князів. Але це не точно. Литовська присутність в Україні стала більш помітною в середині століття. Тоді син Гедеміна, Любард, втрутився в боротьбу за Галицько-Волинську спадщиною, урвав у Казимира III Волинь. Це сталося в 1340 році. У Луцьку Любард побудував потужний замок, що тепер красується на звороті 200-гривневої купюри. Брат Любарда, Ольгерд, у ці роки став великим князем литовським. Він обрав цікаву стратегічну ціль – остаточно відвоювати українські землі в монголів. Слід згадати, що орду вже наповну лихоманили роздроблені, з чим Ольгерд успішно скористався. У 1362 році литовсько-руські війська завдали поразки військам трьох татарських племен, які кочували в степах Північного Причорномор'я. Це відомо як битва під Синіми водами. У результаті князівство Південної Русі, зокрема Київське, та степи аж до узбережжя Чорного моря приєдналися до ВКЛ. Гедеміновичі вирішили не ускладнювати собі життя. У відносинах з приєднаними територіями вони діяли за принципом «нового не вводимо, старого не міняємо». У 90% населення Великого князівства Литовського було руським, тому мовою діловодства стала так звана церковнослов'янська. Законодавство і судочинство базувалося на основі руської правди. Литовські можновладці були не проти й приймати православ'я, пов'язуватися з шлюбом з представниками місцевих князівських родів і брати слов'янські імена. По суті, для південно-руських земель прихід Гедеміновичів спочатку означав лише заміну старої династії Рюриковичів на нову. Тому деякі історики називають це державне утворення Литовсько-Руським князівством.
Таким чином, більшість українських земель у середині 14 століття опинилися під владою Королівства Польського та Великого князівства Литовського. Правителі держав мали два протилежних погляди, що з усім цим щастям робити. Тому те, що підходи колись зіштовхнуться, було неминуче. Так і сталося. Дві ключові події визначили результати протистояння і подальший розвиток українських земель пізнього середньовіччя. У 1385 році у місті Крево, що зараз у Білорусі, великий князь литовський Ягайло, син Ольгерда, підписав шлюбний договір з польською королівною Ядвігою. Нам важливо наголосити, що це був саме договір. На жаль, це не романтична історія про рицарів, принцес, подвиги й драконів. Згідно умов шлюбної угоди, що отримала назву Кревська унія, Ягайло став королем польським. Він заснував нову королівську династію Ягелонів, взяв ім'я Владислав і прийняв католицизм. Шлюб 33-річного Ягайла та 12-річної Ядвіги, тоді це було законно, зумовив холодний політичний розрахунок. Польщі та Литві надокучав спільний ворог – Тевтонський орден. А оскільки гуртом і батька легше бити, унія дала свої плоди. У 1410 році спільна польсько-литовсько-руська рать завдала поразки німецьким хрестоносцям у битві під Грюнвальдом. Литовсько-руські полки на цю битву народів привів двоюрідний брат Ягайла – Вітовт. Сподіваюся, ви зрозуміли, що руська православна еліта не могла так просто проковтнути покатоличення Ягайла, а отже і втрату впливу над великим князем. Амбіційному Вітовту вдалося очолити партію незадоволених унією. Він відстоював незалежність князівства від Ягайла і доволі успішно. Наступною ціллю князя стало освоєння причорноморських степів. Вітовт намагався витіснити звідти татар, а тому набудував там фортець та портів вздовж основних річкових шляхів і на березі Чорного моря. Однак для руських князів успіхи Вітовта мали й негативні наслідки. Він намагався централізувати підконтрольну державу, а тому замінив руських князів на своїх намісників і на певний час ліквідував удільні князівства, зокрема Київське та Подільське. Однак усі старання були марними. В обмін на причорноморські степи Вітовт підтримав хана Тохтамиша, який намагався повернути ханський престол Золотої Орди. Зібрана Вітовтом строката братія зазнала поразки від татар у битві під Ворсклою у 1399 році. Загинуло багато учасників авантюри, а сам литовський князь ледве накивав п'ятами. Зрозуміло, що він був змушений відмовитися від претензій на незалежний статус ВКЛ та пішов на зближення з Ягайлом. Брати підписали кілька угод. За ними Ягайло визнавав Вітовта намісником Великого князівства. На литовських князів поширювалася частина шляхетських прав їх польських колег, але лише на католиків. У цій ситуації найбільш ображеними почувалися руські князі. І мали на це підстави, адже щодо них вперше застосували практику релігійної дискримінації. Після смерті Вітовта у 1430 році великим князем литовським мав стати його брат – Сігізмунд. Він орієнтувався на подальше зближення з Польщею. Тоді руським князям урвався терпець. Вони виставили свого кандидата – Свидригайла. Розпочалася громадянська війна. Литовсько-руська держава, по суті, розкололася на Велике князівство Литовське на чолі з Сигізмундом та Велике князівство Руське на чолі з Свидригайлом. Свидригайло був дуже колоритним персонажем своєї епохи. Молодший брат Ягайла і двоюрідний Вітовта, він постійно таїв злість на більш успішних родичів, а тому славився нестерпним характером. У спробах насолити Ягайлу чи Вітовту Свидригайло нагребував різними методами. Зокрема, користувався підтримкою заклятих ворогів – тевтонців і Москви. Проте щоразу результат був передбачуваним. Свидригайла, наче принцесу, ув'язнювали в замку. Вітовт лютував і хотів його стратити, а Ягайло пробачав непотящого молодшого брата. Конфлікт з Сигізмундом став золотим часом для Свидригайла. Він мав потужну підтримку руських православних князів та був за крок від того, щоб утвердити своє княжіння. Проте й цього разу залишився з носом. Спочатку Сигізмунд визнав права православних на шляхетські привілеї і цим відвадив частину прихильників свого суперника. А в 1435 році війська Свидригайла були остаточно розгромлені в битві під Вількомиром. Розлючений Свидригайло наказав спалити митрополита Герасима, нібито за шпигунство, і втік за межі ВКЛ. Через кілька років Ягайло знову пожалів брата і дозволив йому доживати віку на Волині. Після смерті Свидригайла в 1452 році удільний статус Волинського князівства було ліквідовано. Така ж доля спіткала й Київське князівство, останній залишок руської князівської доби. У 1471 році, після смерті київського князя Семена Олельковича, великий князь Литовський та король польський Казимир IV зробив київські землі звичайною литовською провінцією. Останніми спробами відстояти самостійний статус стала змова руських князів у 1481 році та повстання Михайла Глинського у 1508 році. Обидва виступи було придушено в зародку. Руська княжа і правова традиція, культура, мова та релігія поступово, але впевнено програвали польським західним впливом.
Пропольські настрої підсилювали зростаючі зовнішні загрози. Вони змушували руську еліту поступитися частиною інтересів для ефективної боротьби з ворогом, а також почати шукати інші шляхи збереження свого становища в нових умовах. Першою загрозою була Москва. Московські князі, як ми згадували в попередній лекції, перебували в сильній залежності від Золотої Орди, проте зуміли використати це на свою користь, адже ніколи не гребували доносами хану та ревно контролювали сплату податків. Недарма один з московських князів отримав кличку Калита – кошель з грішми. Назбиравши достатньо багатств і сил, великий князь Іван III добив супротивників, зняв обтяжливе монгольське ярмо і проголосив себе царем. Пора би вже й до збирання руських земель перейти. Але, дідько, цим уже займаються литовці. Наче в класичному вестерні на Русі було замало місця для них двох. Так, на початку 16 століття розпочався тривалий конфлікт між Москвою та Великим князівством Литовським за руську спадщину. У результаті першого етапу військових дій Москві вдалося захопити значну частину територій, зокрема частину Чернігівщини. Однак апетити московського царя були значно більшими, тому війна поновилася. Основна сутичка відбулася в 1514 році під Оршею, Білорусі. Головнокомандувачем литовських військ був старий волинський князь Костянтин Острозький. Саме завдяки його вмілим діям московити отримали по зубах і мусили припинити наступ. Перемога сприяла зростаючій славі та впливу князівського роду Острозьких. Втім, вона не покінчила з територіальними зазіханнями Москви. Друга зовнішня сила та причина постійного головного болю князів українських земель традиційно надходила зі степу. Можна літературно сказати, що перемога над Вітовтом у битві під Ворсклею, ми вже про неї згадували, стала для Золотої Орди лебединою піснею. До середини 15 століття ця держава остаточно розкришилася на ряд ханств. І жодне з них не мало достатньо сили, щоб нав'язати свою волю іншим. Степи північного Причорномор'я опинилися під контролем кочових ногайських татар, які визнали зверхність кримського хана Хаджі Гірея. Засноване ним Кримське ханство в 1449 році проголосило незалежність від Орди, проте зовсім скоро, у 1478 році, мусило від неї відмовитися і визнати васальну залежність від Османської імперії. Гіреї контролювали Кримські степи на північ від гір, але південне узбережжя опинилося під владою Османської імперії. Ця мусульманська турецька держава стала новою силою в регіоні, коли остаточно поклала на лопатки Візантію. Так, столиця колись наймогутнішої імперії, величі якої намагалися досягнути руські князі, впала у 1453 році. Константинополь став Стамбулом, хрести змінилися півмісяцем. Але зупинятися османські султани не збиралися. Коли турки з'явилися на Кримському півострові, кримський хан швидко мусив визнати васальну залежність, хоча він зберігав суттєву самостійність у політиці, прямо як Данило свого часу. Османи створили надзвичайно цікаву адміністративну систему. Значну роль у ній відігравали чиновники-раби. Найвідоміші серед них розтиражовані в масовій культурі євнухи – наглядачі за гаремами. Також існували елітні загони яничарів, рабів, яких з дитинства тренували військовій справі та повній вірності султану. Економіка Османської держави також була не проти користуватися перевагами безоплатної робочої сили. Єдиною проблемою були мусульманські закони. Рабом міг стати лише не мусульманин. Ця прикра неприємність стимулювала шукати таких у сусідніх країнах. Якщо подивитися на церкву в Сутківцях на Тернопільщині, збудовану в цей час, стає зрозуміло, що вона неспроста схожа на фортецю. Місто Кафа, нині Феодосія, стало найбільшим ринком продажу рабів в регіоні. Сучасники були шоковані масштабами работоргівлі, розмірковуючи, чи наші землі ще так само повні людей, і звідки тут така велика кількість смертних. За сучасними оцінками, у рабство могли потрапити більше мільйона жителів регіону. Основна частина рабів ставала прислугою, працювала на полях або гребла на турецьких галерах. Заняття неспростих. Одиницям вдавалося пробитися в османську адміністрацію, ну хоча б євнухом, або в яничари, або у геть винятькових випадках у султанський гарем. Найвідомішою є доля Роксолани. Вона була дружиною султана Сулеймана Пишного і мамою наступного султана Селіма II. Розповідати детальніше сенсу немає, ви точно дивилися серіал. Татарські набіги мали значний вплив на український фольклор. Численні думи, тужливі пісні, що виконувалися речитативом, розповідали про тяжку долю рабів. Основним завданням стародавнього репчику було наганяти думи про непроглядну сумну долю українського народу. Але разом з тим і давати надію на звільнення. Місцеві князі не могли зупинити набіги і організовувати ефективну оборону від татар. Тому у народній творчості вони поступилися місцем новим героям – козакам. Звідки вони взялися, ці козаки, і чим спочатку займалися? Слово «козак» тюркського походження і має кілька значень. Вільна людина, розбійник, вартовий.
Ви вже обирайте, що вам до вподоби. Спочатку козаками називали невеликі групи поселенців на території так званого Дикого Поля, малозаселених степів Північного Причорномор'я. За ці території постійно конфліктували Велике князівство Литовське та Кримське ханство. Проте фактично вони ніким не контролювалися. Тому козаки могли вільно користуватися цими землями, займатися мисливством, рибальством і грабувати каравани багатих та необачних купців. Перша письмова згадка про козаків датується 1489 роком і стосується якраз випадку пограбування. Через кілька років, у 1492-му, Колумб відкриє Америку, а Кримський хан почне надсилати регулярні скарги литовському князю, незадоволений розбоями, що вчиняли його піддані козаки. Скарги не давали ефекту, адже литовський князь був і не проти, щоб козаки посмикали татар. І вони робили це все частіше і все далі просувалися в кримські землі. Там козаки час від часу звільняли рабів. Романтика вільного життя в дикому полі приваблювала все більше шукачів пригод та просто втікачів від боргів, служби чи інших зобов'язань. У середині 16 століття залишати цю надмірно активну юрбу без нагляду вже стало необачно. Підсумовуючи нашу об'ємну тему, згадаємо, що в 14-15 столітті більшість українських земель опинилися під владою трьох держав – Королівства Польського, Великого князівства Литовського та Кримського ханства, ну і трішки Московського царства, Угорщини, Молдови та Османської імперії. Литва та Польща застосували різні тактики щодо нових земель. Польські королі намагалися з'їсти повністю, а литовські князі вирішили нового не вводити, старого не міняти. Проте поява спільних ворогів, спочатку тевтонських лицарів, а потім Москви, зближувала ці країни. Ягайло став першим князем литовським і королем польським одночасно. Він започаткував процес покатоличення литовсько-руської держави та поширення шляхетських порядків. Руські православні князі довго намагалися прочатися, проте опинилися затиснутими між двома зовнішніми загрозами – Кримським ханством і Москвою. А тому були змушені погодитися на зближення з Польщею. Кримське ханство стало сателітом нової сили – Османської імперії. Татари намагалися задовольнити попит на рабську працю в османів, а тому постійно металися в українські землі за новою партією рабів. Ось тут на радарах історії та українського фольклору з'являються козаки – степові розбійники, що перекваліфікувалися в народних героїв. Вітаю вас із закінченням першого модулю.